О 16-й кондуктори вдягають маски та костюми, миють руки антисептиками. Костюми багаторазові. Свій костюм пере сама, каже кондукторка Наталія Буцік. Замочуємо. Ну, дезінфектор, так. Я розможу білизну, замочую і це стираю. Ну, було раз, коли епідемія така теж, я з 1996 року. Теж давали нам маски, ми теж ходили. Ну, в такому ще ми ще не ходили. На підприємстві є 109 кондукторів, зараз працює 80. Інші на самоізоляції, 4 квітня вони поміняються. Для них також замовили костюми і пошили близько 2000 марлевих масок, розповіла начальниця відділу збору виручки Тернопіль-Електротрансу Євгенія Максимлюк. Ми теж в такій небезпеці, ми щодня спілкуємося з пасажирами, кондуктора беруть гроші, кондуктора беруть карточки. Їздять, вони не знають, з ким вони спілкуються, що вони перевозять, кого вони перевозять, яких людей, хворих, здорових, ми цього не знаємо. У нас зранку вони проходять спецмедогляд, лікар міряє температуру, хто скаржиться чи кашель, ми до роботи не допускаємо. Ну, тисту само свою, на даний час нас цікавить саме більша температура, саме болюче таке наше питання. На тому списку ми видаємо пов'язки марлеві, видаємо свіжі і відмічаємо, щоб когось не пропустити, щоб хтось, бо приїхали розвозкою, вони спішать, щоб хтось не цього, ми за тим стежимо, ми відмічаємо і питаємо, хто маєш, то маєш, не забув, то, і люди готові. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.